Що сталося? Каже, в лісі гриби збирав, на ножа впав. Швидко. То визвали вже. Де рана? Тут один? Лише. Скільки хвилин тому було? Вже півгодини. Вже півгодини ви так лежите? Ні, я в лісі було. А в лісі що робили ножем? Гриби збирав. Далеко сюди прийшли? Я їхав машину, в лісі 103 не бере.